Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Питання стосовно виплат загиблим, статус безвісти пропавших та інші питання, які стосуються саме цих виплат, які зараз надаються державою. Ми будемо дізнаватися, як саме це відбувається, яка процедура і що потрібно знати родичам. Отож, до нашої студії на сьогодні ми запросили Станіслава Гліфлянчика, адвоката. Дуже раді, що ви прийшли до нас. Дякую. Добрий день. І справді таке дуже важливе питання, тому що багато виплат затримуються, і родичі зараз хвилюються, переживають, що ж і як, але дуже часто так є, коли ми розуміємо, що громадські організації опікуються цими питаннями, бо родичі загиблих не завжди мають можливість це робити. Це важко з усіх причин. Розуміти, що твоя близька людина загинула і що ти повинен займатися ще й цими питаннями. Отож, яка процедура на сьогодні існує і що затверджено законодавством України, аби ми могли точно розраховувати на те, що ці виплати будуть вчасними? Почну трішечки з кінця. Стосовно того, що затримуються виплати, якщо ви вже звернулись з відповідною заявою, подали всі документи, ви маєте право на отримання, однак вам досі не сплатили кошти, це не означає, що вам їх не сплатять. Справа в тому, що бюджет України на сьогоднішній день, він дуже потрьопаний, скажімо так. Грошей там, в принципі, не так багато. Наразі все, що там з'являється, воно йде повністю на забезпечення ЗСУ. І тому є певні проблеми з виплатами. Про це у нас сказав і прем'єр-міністр, в нас це казали взагалі міністри, що займаються цими питаннями. Тому треба просто чекати. Якщо ви подали документи, і ви не знаєте, що з ними, так? Тобто ви вже звернулись до відповідного ТЦК, військкомату, і подали заяву, однак нічого не відбувається. Ви ходите туди ножками, ви дзвоните туди телефоном, однак вам ніхто нічого не пояснює. Так буде і надалі, якщо ви не перейдете до юридичної площини і не напишете їм письмовий запит стосовно цього. Тобто треба обов'язково підкріплювати документами, що ви маєте таке право опікуватися цим питанням. Звісно. Тобто ви подали, і ви не знаєте, що там. Ви так і питаєте, що тоді-то я звернувся з відповідною заявою, додав наступні документи. На сьогоднішній день відповіді не отримав, коштів не отримав, то що має з моєю заявою? От приблизно так пишеться запит. І тоді вже воно перейде в юридичну площину, згідно до закону України про звернення громадян. Вони зобов'язані вам відповісти на це. І там ви вже і побачите, який рух ваших документів, які рішення були прийняті тощо. Я почав трішки з кінця. Так. Якщо ви не подали ще заяву, ви не знаєте, що робити, тобто у вас, ну, не дай Бог, загинув все ж таки чоловік, чи син, чи донька, чи мати на війні під час виконання бойових завдань, і ви маєте право на отримання компенсації. Ви маєте бути або батьками цієї людини, або дружиною, чоловіком, або дітьми цієї людини. Якщо так немає цього, то найближчі родичі, так, беруть на себе зобов'язання? Найближчі родичі, ну там є деякі спірні питання. Тобто апріорі це повинні бути ось ці категорії. Угу. Вони мають право на отримання відповідних компенсацій. Треба, по-перше, отримати від тої частини, де служила відповідна особа, треба отримати відповідний наказ, в якому буде встановлено, що він знятий з обліку і з якої причини. Далі, треба буде зібрати документи, що підтверджують, що ви є йому конкретно, ким ви є йому, так? Скласти відповідну заяву та подати до ТЦК. Довірена особа може займатися такими питаннями? Може довірена. Можна... Не зазначено, що це робиться особисто. Це не прийняття спадщини, хоча процедура дуже схожа. Угу. От, подаєте до ТЦК, і далі вже це забота ТЦК, що з цими документами робити. Я зараз трішки усічено розповідаю, там є нюанси, не буду зараз нудіть на цих нюансах зупинятися, однак процедура виглядає саме так. В нас в Україні є безліч наразі громадських організацій та фондів, що допомагають це робити. У мене особисто також є фонд, який допомагає робити, отримувати компенсації, навіть якщо виникають певні проблеми. Про Україну можна звернутися, так? Можна звернути. Називається Про Україн. Ви можете знайти в соціальних мережах, можете знайти мене просто в соціальних мережах. І далі вже ми надамо таку допомогу юридичну. Інколи виникають ситуації, коли люди звернулись з заявою, однак їм починають
розповідати різні там байки стосовно того, що вони там не мають права на отримання, стосовно того, що там розслідування не проведено тощо. Тобто тягнуть час. Це важливе питання з приводу розслідування. Чи жива ця людина, чи може безвісти пропавши? Також, якщо не було ще ідентифікації, то її вважають безвісти загиблою, так? Так, її вважають безвісти загиблою, і з цього приводу, знову ж таки, повинні бути відповідні документи, що підтверджують те, що він безвісти загиблий. Це повинна повідомити безпосередньо та частина, в якій він знаходився. Проведено буде розслідування, встановлено, що його відправили на якесь завдання, і він з нього не повернувся, ні живим, ні мертвим. Тобто він є безвісти зниклим. В цьому разі ви маєте право на отримання компенсації, а саме це тих коштів, що підлягали виплати йому, ну чи їй, щомісячно, до тих пір, поки він не знайдеться або вона не знайдеться, або до тих пір, поки не буде встановлено, що він, ну, на жаль, загинув. Так? Це може бути декілька років навіть, так? Так. Ми знаємо, що з 2014 року навіть є такі випадки, коли не знайшли людей, і ще й досі тривають пошуки, родичі вже не знають, чи ця людина є. Але все ж... Вони мають право на отримання відповідних компенсацій, тобто тих коштів, що щомісячно отримував він чи вона, що зникли безвісти. Найголовніше, щоб вони були при виконанні певного бойового завдання, і найголовніше, щоб не було ніяких проблем, пов'язаних там з алкоголем. Ну, зрозуміло. Так, а тобто не повинно буде порушення. Є такі питання, так, пане Станіславе? То справді є випадки, коли командир говорить, що він не знає, наприклад, куди подівся його солдат. Так? І ми теж маємо справу тоді з невизначеністю. І що тоді в такому випадку? Якщо командир, який відповідав за бойця, не знає, куди він зник, він його не направляв на бойові завдання, він не знає, де він, питання до командира, і він повинен нести відповідну відповідальність, навіть кримінальну. За тобто те, що він зробив з людиною. Тобто і невигідно буде говорити, що пропав його солдат. Ну так повинно бути, так. Тому, якщо у вас таке відбувається, треба обов'язково звертатись за допомогою до адвокатів, юристів, громадських організацій, це залежить від вашого фінансового стану, і далі отримувати відповідну допомогу для того, щоб вам, щоб ви могли цю ситуацію форсувати. Тому що воно може бути в підвішеному такому стані доволі довго, і, ну, державі це, мабуть, навіть цікаво, тому що вони можуть тривалий час якісь не виплачувати кошти, і бюджет може колись там поповниться, і це буде зроблено пізніше. Тобто для того, щоб це прискорити, якщо ви все подали, однак вас вводять за нас, да, то ви в цьому випадку повинні почати діяти. Скільки треба часу витратити на підписання усіх папірців, на ходіння по інстанціям? От взагалі, який проміжок часу переважно? Я розумію, що ви фахівець, і для вас це, мабуть, спрощена процедура, ви вже розумієте, що потрібно. Але люди, які ніколи з цим не зіштовхувались, говорять, що оббивати пороги потрібно довго, і треба багато чого з'ясовувати насправді. Тобто звертатися і туди, і сюди, і аж поки ви не отримаєте ось ту компенсацію. Пороги відбуваються якраз тому, що люди не звертаються офіційно. Вони просто ходять. От коли ви прийшли до якоїсь особи, там, чиновника чи там, воєнного когось, він може про вас забути, він може просто не відреагувати, тому що йому так сказали, може що завгодно відбутись. Він вам відповів, ви якусь відповідь отримали і кудись пішли. Вас відправили. Все. І це ніде не зареєструвалось, не зафіксувалось ваше звернення, нічого. Ви повинні запам'ятати. Якщо ви хочете, от війна навіть закінчиться, якщо ви хочете отримати відповідь від якогось державного органа чи якогось чиновника, ви маєте написати відповідний запит, письмовий. На письмовий запит вони зобов'язані відповісти. Ви приходите до цієї контори, подаєте свій запит, і на ваші копії, на другій копії цього запиту, вам повинні поставити обов'язково відмітку про те, що вони отримали. Вони часто відмовляють, кажуть, ні-ні-ні, в нас немає часу і тому подібне. Тоді ви ні з ким не сваритесь, ви йдете просто до першого поштамту і направляєте на їх адресу або на адресу Генштабу свій запит з цінним листом з описом вкладення. У вас на руках буде такий опис, в ньому буде зазначено, що кому ви відправили, і квитанція про те, що ви сплатили за цей чек. Все. І це буде вважати, що ви їм його подали. Вони будуть зобов'язані на нього відреагувати. Не зможуть сказати, що ми нічого не отримали. Звісно. Бо у вас є папірець, який доводить зовсім інше. І другий варіант. Крім цього, ви можете зателефонувати на гарячу лінію Генштабу. Та от оператор вам відповість, і ви оператору повідомляєте, що я хочу залишити
звернення, на яке я хочу отримати письмову відповідь. І далі він каже: добре, я там записую, він включає запис. Після цього він вам може навіть повідомити номер вашого звернення, за яким ви можете потім контролювати. Так, додзвонитись туди дуже важко. Інколи люди дзвонять туди день, два, три, однак це також можна зробити. Мені простіше б написати, якщо чесно. Ну, а ви дивитесь, можете самі. Приручайтесь, будь ласка, чаєм, пане Станіславе. Ми будемо далі говорити. Таке ще питання з приводу бійців тероборони. І воно досить таки зараз гостро піднімається, тому що якраз вони не вважалися військовослужбовцями якоїсь конкретної окремої частини, так, але все ж вони захищали Україну. Ось з приводу загиблих тероборонівців. Що зараз на сьогодні є і чи вдалося громадським організаціям вирішити так чи інакше ось те питання, особливо ми знаємо там за Херсон, так, розуміємо, що зараз піднімається воно. Наскільки зрозуміліше зараз стало? Вони ще в березні минулого року були прирівняні до ЗСУ і були до, ну, були включені до складу ЗСУ і являються його частиною. ЗСУ отримала навіть право учасників тероборони направляти на бойові дії, тобто не тільки там, де вони знаходяться, використовувати їх як звичайних воїнів ЗСУ. Оскільки вони прирівняні до них, то всі інші, от в Херсоні загибли і тому подібне, вони також є прирівняні до ЗСУ. І якщо вам відмовляють виплати, наприклад, компенсації за них, ви маєте право звернутися до суду. Наразі от відбуваються певні процеси, це доволі болюче громадське питання. Я, ну, майже впевнений, що воно буде вирішуватись найближчим часом в державних органах, тому що це дуже популярна міра, так? Тобто це політичні бали для тих, хто буде потім балотуватись десь. Тому я думаю, що держава його вирішить, це питання. Однак наразі вам, якщо вам відмовляють, вам треба йти до суду, вирішувати це питання в суді. На жаль. Ну, це дуже складно, насправді. Як ні, от на ваш погляд, тому що багато зараз українців, можливо, зараз вже трошки змінила ситуація. Але все ж, коли йде мова про вирішення питання у суді, розуміють, що буде багато часу, багато волокіти, багато грошей витрачено для того, щоб все ж довести до кінця. І це може бути затягуванням. І все ж результат повинен бути, повинен. Але чи варто довести до кінця, і скільки людина витратить нервів і часу дорогоцінного? Наші люди дуже звикли вирішувати свої проблеми самостійно, хоча треба завжди довіряти професіоналам. Так, дійсно, адвокатські послуги, вони коштують якихось грошей і нерідко дуже чималих, так? Однак, на сьогоднішній день все, що стосується воїнів, все, що стосується їх сімей, все, що стосується оцих от питань, пов'язаних з захисниками нашої України, вони в більшості випадків доволі великою кількістю громадських організацій та благодійних фондів вирішуються на безоплатній основі. Знову ж таки, повторюсь, в мене є організація «Про Україн». Ми безоплатно надаємо юридичну допомогу. Там більше 20 адвокатів сидить ножкою, як коняка б'є по землі, хоче щось робити. Тобто, багато людей звертаються до вас? Наразі ще не дуже. Я не знаю, чому, може, вони просто бояться, стісняються. Можливо, бояться, що ми будемо якісь рахунки виставляти, хоча ні. У нас дуже вузька спеціалізація, ми займаємось безоплатно саме компенсаціями. Тобто тільки цими питаннями. А там далі і цепляється про те, що розслідування не проведено, довідку п'ятої форми не видали, там в госпіталі лежить і не дають належного лікування, там тощо. Тобто з цими питаннями... Це широкий спектр, до речі, питань, якими ви опікуєтесь. Досить Однак таке. Вони зводяться до компенсації. Це ж все робиться для компенсації. Тобто можете звертатись до нас, можете звертатись до інших організацій, вони спеціально створені для того, щоб надавати послуги безоплатно. Є ще таке поняття, як вторинна адвокатська допомога, правнича допомога. В разі, якщо ваша сім'я є такою, що потребує соціального забезпечення тощо, ви маєте право на безоплатну вторинну допомогу взагалі у всіх питаннях ваших юридичних. Треба звернутися до своєї районної адміністрації і через неї отримати відповідного адвоката, і він буде вас захищати. Ну, прийнято називати його безоплатний адвокат, однак він не безоплатний. Йому платить держава за те, що він надає вам послуги. І якщо він не буде мати клієнтів, йому держава нічого не заплатить. Тобто йому цікаво займатися вами. Можете таким чином вирішувати свою ситуацію. Якщо ви самі будете це робити,
можливо, буде якийсь результат. Однак ви зробите дуже багато помилок, ви витратите дуже багато часу, і я не виключаю, що ви витратите багато коштів на те, що не потрібно було сплачувати. Ну ось, пане Станіславо, з якими найчастіше питаннями зараз звертаються люди, і що найбільше болить, ось справді, з того, що вдалося вже зробити? В більшості випадків звертаються і, в принципі, обмежуються консультацією. Ну, от наразі питання – це я подала документи, і мені не виплачують компенсацію. Перевіряються ці документи, що там подала, куди подала, на якому світі. Надається консультація, що все нормально, чекаємо, ну, будуть виплачені. Звертались військові безпосередньо, які там в госпіталях знаходяться, не видавали п'яту форму довідки. Тобто у людини реально поранення на фронті. Вона там, наприклад, була в якомусь батальйоні спецпризначення, там тощо, поранення не виплачують. От, ну, не видають цю справку. Тобто розслідування не закінчується, не видають довідку. З такими питаннями звертались. Звернулись зараз, от відмовляють у виплати компенсації, реально офіційно відмовляють, і готуємо навіть позовний матеріал. Угу. Для тобто того, щоб... навіть на таке, якщо офіційно відмовили, навіть можна оскаржити. Звісно, якщо це незаконно відмовили, офіційно незаконно відмовили, таке теж є. Угу. І, на жаль, ми без цього нікуди. У нас же ж, як це, правове суспільство повинно будуватись, а в правовому суспільстві громадянське суспільство повинна вчити державу себе поважати. Якщо громадське суспільство цього не зробить, то держава ніколи не буде поважати свого громадянина і буде продовжувати порушувати його права. Ми можемо дивитись зараз на прикладі от ситуації, пов'язаної з військовими. В принципі, доволі молодий орган створений, да, от, пов'язаний з тим, от, як вибудовується вся схема того, як людина йде до армії, потім йде на фронт, потім отримує якісь там поранення, потім отримує якусь компенсацію тощо. На кожному рівні є люди, які цим ніколи не займалися, і займаються цим тільки перший рік. І ми бачимо, скільки є порушень. Це є очевидним. Це не тому, що... Ну, там відбуваються якісь злочинні процеси. Це просто від певної недостатності досвіду. Можливо, да, от, скажімо так. Недостатність досвіду. І для того, щоб вони отримали відповідний досвід, і щоб вони дотримувались при цьому прав людей, ви повинні захищати свої права. І у вас всього два варіанти. Або ви йдете за допомогою до юристів, адвокатів, громадських організацій тощо, або ви навчаєтесь цьому самостійно і захищаєте свої інтереси самостійно. Однак другий варіант – це дуже складний, як на мене. Треба отримувати освіту, треба отримувати досвід в судах тощо. Тому, як на мене, от більшості людям перший варіант повинен бути. Ну, хоча б проконсультуватись можна, якщо це безкоштовно, звісно. То, звичайно, краще це зробити, а вже далі вирішити, так. Чи ви будете самі, чи все ж будете так. Звертатись. І є дуже багато зараз варіантів безоплатної допомоги, так. І це дуже добре. Благодійних фондів достатньо. І я вважаю, що більш ніж. Так, і люди мають можливість це зробити. Я вам дуже дякую, пане Станіславе, розклали дякую. По поличкам дуже професійно. І я так сподіваюся, що в людей буде менше проблем, пов'язаних з виплатами. А якщо і будуть, то вони будуть звертатися до компетентних органів і захищати себе та свої права. Зустрінемося за декілька хвилин.